38 закарпатців – офіційні мільйонери. Левова частка з них – з Ужгорода, аж 14. А найбільшу суму доходу – це 36 з гаком мільйонів гривень, задекларував Мукачевець. Крім того, 19 фізичних осіб-підприємців задекларували понад мільйон чистого доходу і 195 – валового. Податківці краю підбили підсумки деклараційної кампанії за 2020 рік. На даний момент у нас кількість декларацій 3471 подана, що на 455 декларацій більше, ніж у минулому році. Задекларований дохід у нас на рівні 552 мільйона, що на 48% більше, ніж у минулому році. Так само задекларований чистий дохід, який оподатковується, на 40% більше, ніж у минулому році, на рівні 10 мільйонів 300 тисяч гривень. Традиційно найактивніші закарпатці в Ужгороді, Мукачеві та районах. Найбільше краяни декларують доходи від успадкованого чи отриманого у дарунок майна та доходи від операцій з продажу обміну об'єктів рухомого та нерухомого майна. Крім того, майже 1400 громадян скористалися правом на податкову знижку. Станом на 1.05 1389 громадян скористалися правом подачі декларації на податкову знижку. Задекларували суму до повернення 4,1 мільйон гривень. Найчастіше громадяни користувалися правом на повернення за наслідками навчання, потім за страховими внесками і за іпотечним кредитом. Нагадаємо, термін закінчення деклараційної кампанії – 1 травня 2021 року. До слова, у минулому році законодавством продовжили граничний строк подання декларацій до 1 липня 2020 року. У поточному році такої пільги немає. Декларувати право на податкову знижку фізичні особи можуть до 31 грудня 2021 року.